час зйомок у Миколаївському зоопарку на нас чекала несподівана знахідка – дитинча європейської болотної черепахи. Європейська болотна черепаха обитає по всій Європі – к северу – до Балтики, к югу – до Середземного моря, к западу – до Атлантики і к востоку – за Каспій заходить. Ось така замечательна черепашка вилупилась на території нашого зоопарку. Уважний відвідувач зоопарку, гуляючи біля ставків у теплу пору року, крім лебедів, гусей, качок та інших пернатих, обов'язково помітить і цих милих створінь. І саме цікаве, що черепашки ці розмножаються тут же, вони уходять із своїх водойомів, розкапують норки, відкладають туди яйця. Цікаві яйця у цих черепах, вони покриті скорлупою до 40 мм в діаметрі і важать 7-8 грам. В одній кладці може бути до 20 яєць. Малята черепашенята з'являються на світ пізно восени. Вони зариваються глибше в пісок, і на вулицю вони не виходять. І ось такий черепашонок, який в цю холодину попав на територію зоопарку, скоріше всього, кладка була розірена собаками або кошками. І ось такий малыш, який не встиг прийти в себе, не встиг акліматизуватися, він попав к нам в руки, і, звісно ж, тепер він буде жити в акваріумі нашого великого акватеріуму. Десь тут тепер знайдеться місце і ще для одного маленького мешканця. Якщо осінню в зоопарку ви вдруг зустрічете такого малыша, віддайте його, будь ласка, спеціалістам в акватеріум. Вони, звісно, його приютять, і малыш доживе до весни і стане великою, красивою черепашкою. А більше дізнатися про екзотичних мешканців Миколаївського зоопарку можна у програмі «Стежками Мауглі й Багіри» у суботу о 13-й годині на телеканалі «Миколаїв».